Від COVID-19 уже вакцинована третина жителів Прикарпаття. COVID-сертифікати про повну вакцинацію мають на руках 200 тисяч людей. Ще 330 тисяч щеплені першою дозою. Свідомо чи вимушено, проте люди таки приходять на вакцинацію. У зв'язку із запровадженням червоної зони та суттєвими обмеженнями для невакцинованих, кількість бажаючих значно зросла. У нас спостерігається позитивна динаміка щеплень. Зокрема, що, наприклад, в вересні було проведено за цілий місяць 93 тисячі щеплень, в жовтні 148 тисяч щеплень, майже в півтора рази, а за 9 днів листопада 71 тисяча 359 щеплень. Це свідчить про те, що люди почали активно, з суб'єктивних чи об'єктивних причин, звертатися до медиків. Наголошую на тому, що медична система повністю готова, тільки треба приходити в пункти щеплень і в центр вакцинації. Щодо свідомих прикарпатців, то найбільше вакцинованих нині у віковій категорії від 40 до 64 років – 140 тисяч. Із молодих людей віком від 18 до 39 хоча б одну дозу щеплення зробили 112 тисяч осіб. Найменше провакцинованих у категорії 65+. Серед вакцинованих значно переважають жінки. Тим часом в область поступила нова партія вакцини. Нам вчора завезли 22 тисячі доз Модерни, 35 тисяч доз Pfizer, які ми кожного дня з регіонального складу розсилаємо, на, дотримуючись холодового ланцюга, на райони, міста і села, в пункти щеплень і в центри вакцинації, яких станом на сьогодні є 9. Підлягає вакцинації 1 090 591 доросле населення в нашій області. Щодо відкриття нового пункту масової вакцинації на стадіоні «Рух», то наразі він не працює. Міськраді кажуть, чекають на вакцину. Ми готові, інтернет забезпечений, зв'язок забезпечений, тепло там є, санвузли, порядок. Ми просто ждемо на вакцину. Просто ждемо на вакцину. І будемо анонсувати окремо. Також на Прикарпатті почали вакцинувати дітей віком від 12 років. Нині кількість провакцинованих школярів становить 827. Оксана Семко, Святослав Савчук. Новини на Вежі.